Всім привіт! Ось вибралися з Барсіком на коп. Чудове місце, гарний ліс. Зеленим квітучим ковром можна за моєю спиною спостерігати. Чудова річушечка. Звичайно, що зараз це струмочок, але колись це була, в принципі, повноводна річушка. Багато разів приходжу в цей ліс. Я тут реально відчуваю стародавню енергетику. Енергетику лісових племен, древлян. Населення древлянів з давніх пір шанувало природу і поклонялося струмкам, криницям. Ось вона, от вона, красавица. Серебро ранньої совєти, 23-й год. Спасибо, дід. Серебрішка, 23-й рік, РСФСР. Хто шукає, той завжди знайде. Вілочка. Виделочка. Світ древлянам уявлявся у вигляді землі дерев. Хто-то здесь обустраивается. Зимой я здесь была, а этого здесь не было. Такой постройки. Кто-то обустраивается. Заборчик такой сделали. Шифер притащили. Вот здесь. Короче, вот такая вот здесь у нас постройка. А зимой не было, реально не было. Барсик сил прохлаждаться, да, Барсик? Рече? Ямке прохладно, да. Минитики шо? Выпала монетка. Что за монета? 5 копеек 61-го. Хорошо. Надзвичайно поширеними серед древлян були знахарство, вірування у чудодійні властивості води та рослин, відьмацькі чари та культ вовкулаків. Хтось тут від карантину ховався. Загубив маску. І сигнальчик я не буду загадувати, що там. Но б'є на 78-78. Зараз. В общем, це було. Вилочка, виделочка або ложечка. Ще одною монеткою побалував мене дід. 25 копійок українських. Ну що, дякую тобі, діду. Древляни вклонялися численним язичницьким божествам слов'ян, але при цьому вони не мали якогось одного верховного бога. Сакральними місцями древлян були святилища з ідолами та священні діброви. Велике поширення мали священні камені. Да, а столових приборів я тут дофіга знайшла. Ще одна вілочка. Що, Барсик? Очевидно, що розквіт древлянського князівства припав на 8-й, початок 9-го століття.
Військові сили древляні були досить потужними і мобільними. Вірогідно, що в союзі з сусідніми Дриговичами протягом довгого часу конфліктували з київськими полянами. Згідно з літописами, древлянь зазнала поразки від полян русин Києва на чолі з князем Олегом та змушена була сплачувати йому данину чорними куницями. Барсік. Барсік не дає знімати, тільки що знайшла гільзу. Після смерті князя Олега даниною древлян облагав князь Ігор. Але волелюбні древляни вбили князя Ігоря і таким чином позбавились данини. Знову гільза. Щось вони тебе глибоко сьогодні. Що, хочеш додому? Встав? Барсік, встав? Пуля звеніла так. Барсік, ну не лежи мене. Ну бар. Барсік цілується. Звеніла ця монетка. З помстою за смерть чоловіка на Древлянь вирушає дружина загиблого князя Ігоря, київська княгиня Ольга, яка спалила столицю Древляні Іскорость та підкорила древлян. Барсік, іди сюди. Знову я в цих загадкових місцях. Я реально тут відчуваю стародавню енергетику. Відчуваю. Треба шукати. Ось такі у нас знахідки сьогодні. 10 копійок 23-го. Українська і радянська 61-го. Ось. Ну ось така в мене вийшла прогулянка. Дякую за увагу. Пока-пока. Остання згадка про древлян у літописних джерелах датується 1136 роком. Сьогодні древлянська земля має назву Полісся, а її потомки називаються Поліщуками. Я одна із них, і любов до лісу у мене в крові.